університету. Загинув 20 лютого 2014 року від кулі снайпера. Із Києва його не дочекалися наречені. Багато різних співаків. Чому вони збиралися так, на Майдані? Ну, так, кажи. Щоб підтримати тих людей, що були на Майдані. Цю підтримку вони отримували через пісню, через молитву, були там і священники, які молилися, і через нашу із вами любов. Ми сьогодні згадуємо про тих людей, яких ми, може, і не знаємо, але любимо їх, бо вони для нас із вами стали захисниками. Слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш.